супершоу «Побий». Ведучого зустрічайте Остап Стука. Добрий вечір, ви дивитесь шоу «Побий ведучого», шоу, в якому діє лише одне правило – бути найкращим. Наступні кілька годин ви будете свідками неймовірного видовища, адже на нашому шоу кожен простий українець може кинути виклик відомому телеведучому Андрію Доманському. Сьогодні у нас на кону 200 тисяч гривень! Чи готовий Андрій повторити свій подвиг? Чи готовий він стати до нового двобою? Ми дізнаємося просто зараз. Зустрічайте, Андрій Доманський! Цікаво тобі знати, а хто сьогодні насмілився кинути тобі виклик, Андрію? Слушай, я надеюсь, что это будут в первую очередь люди, потому что как-то с марсианами я пока не готов. Добре, отже, сьогодні, звичайно, у нас будуть люди. Найближчим часом у нас в студії з'являться три претенденти на участь у сьогоднішньому шоу. Всі вони гідні вийти проти Андрія Доманського. Зустрічайте, Олександр! Знаешь, Ося, обычно люди, которые висят вот так вот и кричат: «Я побью Доманского!» Меня вызывают улыбку, но сейчас мне не хочется смеяться. Ну, серьезный соперник. Да. Александр, доброго вечера вам. Добрый вечер. Здравствуйте. Ну, мы зрозуміли, что вы организовываете різні свята, вы є мафіозі. Є якийсь план на сьогоднішню гру, звичайно, якщо ви пройдете смс-голосування? Да, бита, кастет помогут. Вау! Як оцінюєш суперника, Андрію? У нас там юрист есть, пусть он это как-то оценивает. А, звичайно, у нас буде сьогодні повний набір. Они розбираються друг з другом. Добре, я бажаю вам успіху сьогодні, Олександре. І хочу вам нагадати, що цих претендентів ми обрали серед тисячі, які хотіли брати участь у нашому сьогоднішньому шоу. Але хто саме сьогодні буде боротися з Андрієм Доманським, визначать тільки наші телеглядачі. І наше голосування закінчується вже майже за мить. 5, 4, 3, 2, 1. Голосування завершено. Отже, давайте ми всі разом з вами зараз подивимось, хто переміг сьогодні в смс-голосуванні. Отже, на третьому місці Роман. Роман, ми прощаємося з вами. Тож на першому та другому. Айсель зайняла друге місце, а це означає, що переможцем смс-голосування став Олександр з міста Дніпропетровськ. Олександре, спускайтеся до нас негайно. Трохи сюди. А, вже боїться, боїться. Доманський вже боїться. Вітаю вас, Олександре. Глядачі вибрали саме вас. Сьогодні у вас щасливий день. Андрію, як оцінюєш суперника? Тільки серйозно. Красивий. Симпатичний. Ну, симпатичний ти сам прося, а я про тебе красивий. Я зрозумів. Ти теж нічого. Ага. У вас і взаємна люб'язність. Скажіть, будь ласка, Олександре, ви очікували, що відомий телеведучий, з яким ви будете боротися, буде саме Андрій? Ну, надіявся. Були такі сподівання? Були такі сподівання. А що я тебе плохого зробив? Поки нічого. А, теж правильно. Все ще попереду. Все впереді, все ще попереду. Отже, я нагадую вам правила. На Андрія і Олександра чекає 10 різних захопливих двобоїв. Під час цих двобоїв ми побачимо, які вони спритні, які розумні і які вправні. Правила насправді дуже прості. За перший раунд переможець отримує 1 бал,
за другий – 2, за третій – 3 і так далі аж до 10 раундів. Переможе той, хто набере найбільше балів. Утім, гра може закінчитися і раніше 10-го раунда. Це в тому випадку, якщо один з гравців першим набере 28 балів. Після того суперник його вже не зможе наздогнати. Ані Андрій, ані Олександр не знають насправді, які випробування чекають на них сьогодні. Нагадую, що шоу «Побий ведучого» відбувається в прямому ефірі. Життя обох учасників застраховане на вулиці біля, не кусайся, на вулиці біля павільйону чергує швидка допомога. Але я впевнений, що з ними сьогодні все буде гаразд. І ми не забуваємо, що це все прямий ефір, і на наших гравців чекають несподівані випробування. Отже, якщо сьогодні 200 тисяч виграє Олександр, він забирає їх з собою додому. Це буде його приз. Якщо 200 тисяч виграє Андрій, то 200 тисяч переходять в наступне шоу, і наступний учасник вже має можливість виграти 300 тисяч гривень. Я знаю, що сьогодні Олександр в студії не один, що в нього велика команда вболівальників, і зараз ми з ними познайомимося. Хто ж вони? Так, де у нас команда Олександра? Це ви, так? Будь ласка, представтеся. Євген. Євген. А ким ви доводитесь? Друг. Ви друг? Так. Справжній друг? Справжній. Я так сподіваюся, що справжній. Скільки років ви дружите? Багато. Багато? Я не спам'ятати, скільки років. З дитинства? Ну, не з дитинства, але майже. А Олександр взагалі як людина? Він любить так перемагати, поборотися, встрівати завжди, різні? Завжди. Завжди? Завжди змагається до останнього, до перемоги. Тобто я так зрозумів, що ви натякаєте на те, що Олександр немає. Сьогодні обов'язково переможе. Немає шансів у Доманського. У Доманського немає шансів. Ти чуєш, Доманський? А от так от. Ну що ж, ми вам дуже дякуємо і дякую. Бажаємо вам хорошого вболівання сьогодні, хорошого вечора. Отже, і хто сьогодні виграє, ми все це побачимо в прямому ефірі шоу «Побий ведучого» на каналі 1+1. А я готовий оголосити перший раунд наших змагань. Да. Готові? Да. Увага! На старт! Марш! Небезпечне. А, перше падіння назад. Андрій повертається назад, він ще не перетнув всередину. Ніхто не обіцяв, що буде легко. Це ж не олімпійська програма. І знову падіння тепер уже у Сашка. Дуже повільно рухаються наші герої. Доманський зрозумів, вочевидь зрозумів, що помилок тут не потрібно. Друга хвилина добігла свого кінця. Доманський попереду, однак дистанція між нашими друзями, а водночас суперниками скорочується. Тут нічого не вдієте. Тепер повертайся назад, друже. Доманський рухається зигзагом. І другий крок робить Андрій Доманський. Прошу. Час зупинився. Ходіть сюди, хлопці. Отже, у першому конкурсі перемогу здобуває Андрій Доманський і заробляє свій перший бал. А ми зараз з вами переходимо до другого конкурсу. Сідаємо. Отже, пристрасті почали розпалюватися і у вас попереду інтелектуальний двобій. Хлопці, гра називається «Вгадай художника». Ого! Андрій? Дівки, рибки, пейзажі – це Матіс. Андрій Матіс, абсолютно вірна відповідь. Андрій? Карл Брюллов. Карл Брюллов, правильно! Уже. Уже? Да. Андрій? Кажіть. Це картина, я бачив в оригіналі в Амстердамі, «Їдаки картофеля Ван Гог». Вінсент Ван Гог, абсолютно правильно. Знову Андрій. Марк Шагал.
Марк Шагал, абсолютно вірно. Андрій? Густав Клімт. Густав Клімт, правильна відповідь. Отже, Доманський виграє в другому раунді і отримує 2 бали за цю перемогу. Загальний рахунок нашої гри 3-0 на користь Андрія Доманського. А ми переходимо до наступної гри. Сюди. Стоїмо, чекаємо. Зараз. Отже, наступна гра. Гра номер 3 називається «Гірлянда». Гірлянда, давай. Хлопці, давайте підійдемо до цієї конструкції. Так. Значить, Андрію, ви вже зрозуміли. Так. Ваша доріжка червона. Так. І, відповідно, патрони вкручені в червоний корпус. Ваша доріжка зелена. Отже, патрони для лампочок. Хлопці, увага! Починаємо! То що ж, починається конкурс «Квартал жовтих ліхтарів». Не дурень, він біжить шляхом найменшого спротиву. Тут виграють ті, у кого більші руки. Долоні, хто нагребе лямб зараз більше і зробить отак менше ходу. У Доманського, я дивлюся, руки такі, що у пінг-понг можна грати без ракетки. Андрій Доманський зупиняє метеорити руками, ходить на роботу на колодах, їздить по світу дивитися картини. Сашко, за тебе вболіває Дніпропетровськ, за тебе вся середня Україна, а можливо дівчата і по всій Україні. Усі вони за тебе. Важко оцінити. За такої техніки хто і скільки пройшов, відомо тільки, що половину дистанції минули обидва. Дивіться, не переплутайте, не прикрутіть одне одному. А я попереджав, остання лампочка, вона вирішальна, на ній все замкнено. Залишилося вкрутити і Сашкові, і Доманському приблизно однакову кількість. Тут навіть важко оцінити, хто попереду, тому що не йде динамічна рівновага. Тут уже буде питання в тому, хто і яку ходку зробить останній. І ще час доведеться використати на те, аби докрутити їх по черзі. Дивіться, друзі, тепер, коли все ви зробили, від початку, від 50-ї останньої докручуєте. Ні, не тут, Сашко, будь ласка, не тут, повернися сюди. І з першої лампочки, де вона палає, після тої, так, з тої сторони. І загальний рахунок гри у нас стає 6-0 на користь Андрія Доманського. У нас попереду найцікавіше – це шоу «Побий ведучого». Не перемикайтесь, ми повернемось через коротку паузу. Отак, правильно. І тоді ти зрозумієш, Сашко, за тебе вболіває студія. Подивіться, він нарешті збагнув. Наступну, одна за одній. Ось воно, іде. Тепер уже квантами. Сашо, Доманський, ти зрозумів, в чому помилка? Іди за своїми палаючими лямпами. За своїми лямпочками. І тепер знову спочатку. Так, ось воно що. Збагнули нарешті. Сашко попереду. І причому, беззаперечно, Андрію, зверни увагу. На раз, два, три, чотири. Сьому прокрути. Андрію, послухай мене зараз. Сьому лампочку крутите, прокрути. Ося, далі вже не було. Мені здається, що Доманський уже не зрозумів своєї помилки. А Сашко рухається у правильному напрямку. 6 хвилин 40 секунд. Андрію, наступну свою прокрути. Наступну. Так, а чого крутити? Вже далі ми бачимо, що Сашко не докрутив одну лампочку. Ось у чому помилка. Одна лампочка у Сашка залишилася недокрученою. І що? Він її докручує. І що? Значить, вони не докручуються. Ви тоді поміняйте лампочку. Смотри. Ей! Це поза правилами, друзі. Так не роблять. Смотри, тут горіть, ви не тільки суперники, а і партнери. Значить, лампочка хибна. Поміняй лампочку. Що тут дивитися? Вони горять. Поміняйте лампочку, яка не палає. Ось і весь секрет. Треба просто поміняти. Сашко, скільки в тебе залишилося, я бачу, що приблизно 15. Андрію, моя тобі порада. Не чіпай чужі лампочки. Ти перевірив лампочку. А свою поміняй. Я не перевіряв всі. Вот это у тебя не так. Попередню треба перевіряти. Андрій, не допомагай, будь ласка. Тому що це суперництво, а не партнерство. Вона не горить все равно. Значить, поміняй її на іншу. Я перевіряв, я їх міняв. Поміняй на іншу. Дві поспіль теж можуть не горіти. От я лампочку тестував, вона не горить. Вона не працює, і цьому є пояснення. Вона не працює, тому що їх треба поміняти. Ладно.
Ідіть сюди. Ох, нерви були, а? Та вообще не до слова, не говори. Як враження? Від гірлянди. Я думав, воно слово, а там... А там треба попередньо лампочку було крутити. Олександре, ви лідирували в цьому конкурсі. Ви лідирували в цьому конкурсі і знову програли. І в конкурсі гірлянда у нас перемагає Андрій Доманський і заробляє 3 бали. Отже, я оголошую наступну, 4-ту гру. Вдягніть окуляри. Так це маска. Вдягайте окуляри. Трубку дадуть. І ласки. І ласки. Іхтіандр. Взяли сокири в руки, хлопці. Андрію, взяли сокири в руки. Ні, не так. А как? Вот так. Вот так? Вот так. Да, ось, да. Увага, хлопці, сконцентруйтеся. Саша, только брівно, не на мене, хорошо? Рубаєте посередині, я вам ще раз нагадую. Рубаєте посередині, там, де пеньок. Так, там, де пеньок, это уже совсем как для тупих начинаешь объяснять. Ну, я можу пояснити вам. Да, правильно. Отже, будь ласка. Да. Увага. Руш. Старт. Почали! Справді, руш, тут уже інтелект в пригоді не стане. Так би мовити, від абстракції до аналізу. Поїхали, друзі, як рубає Доманський. Яка ексклюзивна техніка. Він схожий на Адріано Челентано, який у фільмі рубав дрова, коли виникали зайві фантазії. А на Сашка подивіться, Сашко якраз шанси свої збільшує. Він цілить залізною балбешкою саме серце Поліно. Сашко, ти близький, молодець. Уяви, що це вороття збірної Швеції у першому матчі України на Євро. Бий по них, Сашко, бий! Андрій відстає від Сашка приблизно на 2-3 сантиметри. Для колоди це велика відстань, він не перетнув ще середини. А Сашко наближується до самого кінця. Сашко, рубай колоду. Коли Буратіно буде дівчиною, скажуть, ювелірна робота, попри навіть таку важку сокиру. Сашко, раз. Сашко, два. Сашко, три. І ще не фінал. Однак, і дивіться, Доманський знову. Знову попереду. Ну що ж, конкурс «Рубай колоду» завершено. І в цьому конкурсі перемогу здобуває Андрій Доманський, заробляючи таким чином свої чергові 4 бали. Так, хлопці починають у нас переодягатися, тому що насправді дуже мало і мало часу у нас залишається для того, щоб розпочати наступний ризикований, небезпечний, але дуже цікавий конкурс. Я нічого не чую. Андрій, як настрій? А який настрій? Сил нет, реально, що ти дровами. Я среди хороших, люди поддерживают, кричат, Андрій. Люди підтримують. Олександре, як ви, Олександре? Виснажені. Вже виснажені? Чекайте, у нас ще екватору не було. Санька, собі, ти можеш. Тобі потрібно зараз. Зараз вам треба буде сконцентруватися. Зелений світ, це твій, тобі дуже добре в зелений. Ну що, хлопці, ви готові? Якщо ми скажемо, що ні, ти що, даш нам час відпочити? Не дашь, конечно. Концентрувалися. Ну, да, готові, готові. Готові. Олександре. Да. Готові. Андрію. Да. Увага, сконцентруйтеся. На старт. Марш! Йоу, полізли вгору. Екстремал проти ведучого, здається. Шанси Доманського мусили би падати, як суперники Кличка на рингу. Однак досвід попередніх раундів говорить, почекайте. Дивіться, екстремал Сашко лазить щодня. Доманський ні, однак він і тут знову. Сашко! Сашко, нарешті! Ми вітаємо Сашка! Дніпропетровська, Сашко, попереду! Андрію, ну що ж, конкурс завершено. І в цьому конкурсі перемогу здобуває Олександр. Партнер показу «Автосоюз». Кожному з вас по 7 машин. Андрію, хорошо. Твої машини білі, відразу тобі кажу. Для підйому хватить. Біле починає виграти. Ваші машини, Олександре, темніші сірого кольору. Це ваші автомобілі. Ось, а це коричневі. Не путай, парня, що ти. Серйозно? У мене такий питання. А якщо я зараз за рулем 7 автомобілів, попадаю в ДТП, убегаю с места ДТП и сажусь за другую машину, за руль, где я сидел. Это будет считаться двойным нарушением правил или нет? Такой потрійним. Потрійним. Ми зразу тебе зловимо, зв'яжемо і виключимо з гри. Тоже не проблема. Цифри повинні відповідати ті, що на асфальті, номер, місця і
цифрі, яка є на машині. Понятно. Зараз. Пішло. Сідаємо в автівки і марші. Треба тут дати раду своєму хвилюванню. Стільки авто і всі твої. Хоча, в принципі, і у Андрія, і у Сашка на старті шанси рівні. І у ведучого, і у мафіозі можуть бути навіть більше автівок. А отже, розпочали вони майже синхронно. Треба поставити першу автівку на порожню ділянку. Порожню діляночку загнати її, і причому тимчасово паркувати можна навіть носом. Головне, щоб остаточно, фінально всі машини стояли так само задом, як вони були на початку, тільки вже на своїх номерах. Це складно, це вам не ключі паркувальнику кидати. Типу, припаркуй, тут все. А це вже п'яте випробування. Зрозуміло, що п'яте, за нього дадуть 5 балів. І це значно вагоміше, ніж усі попередні. До речі, єдина професія, мені здається, де такі навички знадобляться – паркувальник перед готелем. Там, кажуть, отримують побільше, ніж навіть телеведучі. До речі! Ну і кажуть, що ті, хто живе в центрі, паркуються краще за тих, хто з передмістя. Дуже близько перепаркувати з 7-ї на 7-у. У нього перевага, друзі. Невже він знову переможе? Звичайно, він досвідчений ведучий, однак про те, що він досвідчений райдер, досвідчений драйвер, ніхто не знав. Сашкові треба пересунути іще 2, а Андрій Доманський ставить на місце свою останню автівку. 7-ма автівка на 7-му ділянку. Здається, що це все. І я бачу червоні прапорці. Це значить, що Доманський закінчив змагання. Конкурс п'ятнашки завершено. І перемога дістається Андрію Доменському. Він заробляє свої 6 балів. І загальний рахунок нашої гри становить 16-5 на користь Андрія Доменського. Попереду на наших учасників чекають неймовірні конкурси і навіть пригоди. А ми повернемося до вас через коротку паузу. Не перемикайтесь. Це шоу «Побий ведучого». «1+1». Цей захопливий двобій між Андрієм Доманським та Олександром з міста Дніпропетровськ продовжується просто зараз на ваших очах. Адже ми у прямому ефірі. Загальний рахунок гри на даний момент становить 16-5. На користь Андрія Доманського. А ми з вами переходимо до наступної гри. Ходімо. Наступна гра називається «М'ячі». Доводилось мати справу з м'ячами? Ні, ніколи, щось, я навіть не знаю, що це таке. О, Олександре, а ви? Та так, чуть-чуть. А, так вони тяжелі. Тяжкі. Це не так легко, як здається, насправді. Які? Це медбольні м'ячі, важкі. Тяжелі, так. Да. 5 кілограмів кожен. 5? 5. По-моему, тут перевес. Там написано 5. Ну да, в нашій стране тільки недовес. Які перевеси? Ну, понятно. Отже, хлопці, якщо ви готові. Ося, у нас буде мальчик. Не може бути, я щасливий. Давайте, увага. Почали. Поїхали. По 5 кіло на висоту 3,5-4 метри. І це після всього того, що їм довелося пережити. Уф, неймовірно. Подивіться, як робить це Доманський однією рукою, а тим часом тут не до культурки чи показухи. Тут не треба випендрюватися, кидати по робочо-селянському, я би радив. Можна знизу, можна з-за голови, однак двома руками. Так менше втомлюєшся на боці Андрія зараз приблизно весь час по 4 м'ячі, на боці Сашка 6. Це значить, що поки що, а я наголошую, поки що виграє Доманський. Це нічого не значить. Нічого не значить, адже тільки половина часу спливла. І подивіться, все правда. Раз, два, три, чотири, шість, сім. 7 м'ячів у Доманського, а у Сашка їх майже немає. Друзі, Сашкові потрібна підтримка. Дівчата у студії, надихніть простого хлопця з Дніпропетровська. Сашко, я попрошу глядачів всіх проаплодувати і перед екранами. Погляньте, безвихідна ситуація для Андрія Доманського. Він по одному перекидає і відразу отримує хіп взад. Андрію, невже сили скінчилися, а на тебе ж дивляться дівчата у студії. І твої діти перед екраном. Андрію, 7, 6, 5,
Все зрозуміло. 3, 2 та 1. Бінго! Зекси! Нарешті Сашко! Це конкурс завершено! Хлопці, йдіть до мене! Очевидна перемога Олександра з Дніпропетровська в цьому конкурсі, який називався «М'ячі». Олександр заробляє 7 балів і загальний рахунок стає, рахунок скорочується, рахунок стає 16-12 на користь Андрія Доманського, і інтрига зберігається. Андрію, ви виходите, блін. Отже, загальний рахунок нашої гри на сьогоднішній, на даний момент становить 16-12 на користь Андрія Доманського. Ми бачимо, що рахунок скорочується. Інтрига зберігається і надалі. І я з задоволенням переходжу до наступного конкурсу. Хлопці, сідаємо. Клас. Ох, пристрасті розпалюються, я бачу, розпалюються. Кожен наступний раунд може стати вирішальним у нашій сьогоднішній грі. Наступна гра називається «Вікторина». Давайте починати, у нас перше запитання. Що вимірюють за шкалою Бофорта? Варіант А – силу вітру, варіант Б – висоту хвиль. Правильна відповідь – варіант А – силу вітру. Олександре, видали неправильну відповідь. Наступне запитання. Як звали кота у касті «Золотий ключик»? Варіант А – Базиліо, варіант Б – Бегемот. Ви обидва відповіли правильно, а це Базиліо, варіант А. Наступне запитання. Який з-поміж цих птахів може літати назад? Варіант А – колібрі, варіант Б – синиця. Правильна відповідь – варіант А – колібрі, і ви обидва відповіли правильно. Наступне запитання. Таке. Яку назву має кут менший за 90 градусів? Варіант А – гострий, варіант Б – тупий. Андрій? Я відповів. Щось з кнопкою. Значить, ну, я бачу, що тисніть сильніше. Попробуй сильніше. Єс! Обидва відповіли правильно. Варіант А – гострий. Наступне ось запитання. Ось нас в такому состоянии нельзя нервировать. Звичайно, не можна. Спокійніше все. Наступне запитання. Яке ім'я в перекладі з латинської мови означає постійний? Варіант А – Миколай, варіант Б – Костянтин. Правильна відповідь – варіант Б – Костянтин. Ви обидва відповіли правильно. Наступне запитання. 1864 рік – це яке століття? Варіант А – 18-те чи варіант Б – 19-те? Правильна відповідь – варіант Б – 19-те. І ви знову обидва відповіли правильно. У нас на черзі запитання таке. З якого злаку виготовляють перелову крупу? Варіант А – пшениця, варіант Б – ячмінь. Варіант правильний – це варіант Б. Ячмінь, і ви обидва відповіли неправильно. У вас, Андрію, перша неправильна відповідь. Я всегда пшеницей делал. Ну, перша неправильна відповідь. Мама моя, і дед все делали. Тати що? Пшеницей, да. Поїхали далі. З хутра якої тварини виготовляють відомі шапки британської королівської гвардії? Варіант А – ведмедя, варіант Б – бобра. Олександре? Правильна відповідь – варіант А – з хутра ведмедя. І це ваша четверта неправильна відповідь. На черзі запитання таке. Яка цифра вийде, якщо скласти всі числа, що їх нанесено на колесо рулетки казино? Варіант А – 666 і варіант Б – 999. Правильна відповідь – варіант А. 666 складається цифра, і це ваша п'ята неправильна відповідь, Олександре. Наступне запитання. Увага. Чингісхан – це варіант А – ім'я, варіант Б – титул. Чингісхан.
Это вообще группа такая немецкая. Ух, ах, казачок. Варіант Б правильний. Це титул, і ви обидва відповіли неправильно. Олександре, ще одна неправильна відповідь, і ви програєте цей конкурс. Увага на екран. Вислів «буря у склянці води» угорською мовою звучить як варіант А. «Буревій в нічному горщику» або варіант Б «ураган у залізному кориті». Ваша відповідь. Правильна відповідь, увага, це варіант А. «Буревій в нічному горщику». Олександре, у вас сьома неправильна відповідь. І ви програєте. Я теж неправильно. Сьома неправильна відповідь у Олександра, і це означає, що цей конкурс виграє Андрій Доманський і заробляє 8 балів. І загальний рахунок у нас становить 24-12 на користь Андрія Доманського. 24-12. Ну що ж, а я оголошую наступний раунд. Стоїмо тут. Цей конкурс, хлопці, може бути останнім і вирішальним. Ви це прекрасно розумієте. Боже, як в храмі. Дуже красиво, я тобі скажу. Дуже красиво. Якраз на трійцю. Якраз, якраз. Отже, за здрав'я. Шановні. Так. Раунд називається «Загаси свічку». Мені якраз недавно, скільки? 50 сповнилось. Тобі якраз ювілей, бачиш, і по 50 свічок. Олександре, у кожного з вас по 50 свічок. Ваше завдання, давайте підіймемо ближче, подивимось. Ваше завдання стати ось тут, з цього місця. Що, до голова не пролізе, Тося? Зате губи пролізуть. У кого які? Ну. Отже, ваше завдання, хлопці. По моїй команді намагатися задути якомога більше свічок. Ося, Пау, а плівками можна? Ні, це в іншому конкурсі. Понятно. А по времени скільки? Или за раз? На це вам дається одна хвилина. Будь ласка, к бар'єру. Можна? По моїй команді. Увага! Починаємо! І ця, можливо, вирішальна хвилина пішла. Звичайно, конкурс дитячий, або в даному випадку для тих, хто у 50 років впав в дитинство. Дути треба через скляні перешкоди. І, як правильно пояснив зараз Остап, що рахують тільки всі поспіль задуті, а не через одну незадуту. Я бачу, що Доманський досяг кращого. У нього, здається, вже перевалило через половину, або принаймні близько того. Однак і Сашко дує нічого собі, ні в року. Доманський не додуває до своєї свічки, і я навіть не можу порахувати, що тут у нас приблизний паритет. Це треба буде рахувати. Отже, чекайте, стійте, хлопці, стійте на місці. Стійте на місці, будь ласка, конкурс завершено. Так, у Андрія 25, 26, 27. 27 задутих свічок. 27 задутих свічок у Андрія Доманського. У Олександра 29 задутих свічок. А це означає, що конкурс «Загаси свічку» виграв Олександр. У нас інтрига зберігається, тому що зараз загальний рахунок гри становить 24-21. Перемагає поки що Андрій Доманський. Десятий вирішальний конкурс сьогоднішнього шоу «Побий ведучого», який називається «Скатертина». Ваше завдання дуже просте, як ви вже здогадалися. Ви смикуєте скатертину, а шклянки лишаються на столі. Ну що, будемо по черзі. Хто починає? Ні. Я? Ну, хорошо. Ну що, з Андрія почнемо. Давайте. Андрію, хвилина на підготовку. Перший тур, одна минута для того, щоб стакан на скатерть поставити. Звичайно, підготуватися, розробити тактику цієї гри. Не так все просто, насправді.
Ага. Ні, ну складніше було б скатерть під стакан засунути. Ну. Мені кажеться. Ну, якщо легше висмикнути, давай попробуємо. Отже, твій перший хід. Перша склянка Андрія Доманського. Хвилина пішла, Андрію, давай. А отже, пішла хвилина, і це справді рідко, коли таке побачиш. Тільки фокусники і актори кіно, ось хто має досвід, має практику у таких вправах. Треба смикати різко кістевим рухом. Увага! Молодець! Хвилина пішла. Черга Олександра. Цей конкурс 10-й, і він 100% вирішальний. Тому тут потрібна повна тиша. Олександре. Молодець. І Олександр справляється зі своїм завданням в цьому конкурсі. Три склянки значно важче. Утримати три склянки на столі – це вже буде майстерність. Можна поставити їх не поспіль, це правда. Будь ласка. У кожного своя техніка. Час іде, Андрію. Однак час спливає. Увага. Ти ж там давай обратний отчет. Три. 20 секунд лишилося Андрію. 20 секунд лишилося Андрію. І тиша. 10 секунд. Неймовірно, три склянки теж залишилися на столі, а це вже було справді дуже і дуже складно, повірте. Увага. Олександр, різким рухом, різким кістевим рухом. Увага. І Олександр залишає три склянки. Час пішов. І зараз на столі 6 склянок. Однак це не 6 келихів, а це 200 тисяч гривень. Ей, ні! Це помилка. Перша помилка Андрія Доманського. Олександре, ваша черга. Поїхали. Молодець! Олександр впорався. Впорався з цим завданням. І зараз ми ставимо 21 склянку. 21 склянка. Студію підтримаємо не тільки Доманського, але й Грищенка. Вони на кінці цієї гонитви показують неймовірні, справді неймовірні результати. Андрію. Что, они все на столе, скатерти убрал, стаканы на столе. Почему не считается? Стаканы остались на столе, я убрал скатерть. Увага, цей поштовх не зараховується, тому що ти зробив два рухи. Не зараховується, Андрію, в тебе дві помилки. 21? 21 шклянка, Олександре, ваша черга. У нас на черзі хід Андрія, це значить, що Андрій, ти мусиш поставити на стіл 36 склянок. От би офіціантам так платили, ага. Да, за розстановку? За 200 тисяч. Це значить, що у кожній склянці по 555 гривень. Коля, тобі б у нас бухгалтером працювати. Ой, господи. Я можу і помилятися. Однак ти на помилку зараз. Права не маєш. Бій посуду, я плачу. І чи не зайва 36-та скляночка у цьому квадраті? Андрію?
Нам це було цікаво знати. Неймовірно. 36 склянок. Черга за Олександром. Так, все вірно. 36 склянок на столі у Олександра. Увага. Увага, мені щойно подзвонили з Дніпропетровська. І? І сказали, що готові налити будь-яку кількість склянок в разі перемоги їхнього Олександра. І на кожну корочку хліба. Твій рух, Олександре. Ні! Ні! Перша помилка Олександра в цьому раунді. 45 склянок на столі. Андрію, 45 склянок. 45 склянок! 45 склянок, і цей бар'єр подолав Андрій Доманський. 45 склянок. Черга за Олександром. А я нагадую, загальний рахунок у нас 24-21 на користь Андрія Доманського. Це вирішальний раунд, вирішальний. 45 склянок на столі Олександра. Увага! Вау! І Олександр впорався з цим надскладним завданням. 45 склянок. Неймовірно, хлопці, я від вас в захваті. Студія скандує «Молодець», і це правда, він такий молодець, молодець. А нам виносять додаткові шклянки, хлопці, бонус. Прошу, це шклянки так, від мене. 55 шклянок має 55. Бути на столі зараз у Андрія Доманського. 55 шклянок. 48. 48. Остапе. Прошу. 55. Твоя черга перевірити кількість 55. Шклянок на цьому столі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім'ю, дев'ять. Я поганий математик, а, вибач. Що-то у мене теж голова не Хто у студії так, знає, варить. Скільки буде 7-ю 9? 56. 56? 56. Одна зайва. Один уберем. Отже, на столі 5... Или дернуть 56, для ровного счета. Як хочеш. Молодець. Ні, 56 50, для рівного 55, заборонено. Ні. 43. Ні, 55, ще. Ми строго дотримуємося наших правил. 55 склянок на столі у Андрія Доманського. Друзі, я попрошу оплески і відразу після них, повну тишу. Доманський проти 55 Увага. Склянок. Немає слів! Неймовірно! Неймовірно! 55 шклянок Андрій Доманський! Андрію, ти можеш... Уже ставити, да? Да, можеш ставити вже. Вадисіль, на чому время тебе? Забігаєте часу. Правильно. І скільки в нас є після 55? Все. 66 шклянок має зараз виставити Андрій Доманський, поки готується Олександр. Отже, увага! 55 шклянок на столі у Олександра. Олександре, крім шклянок, на цьому столі стоять ще 200 тисяч гривень. Стоять. Це призовий фонд відразу за дві програми. Сюди ставь. 55 шклянок. 3, 4, 5, 5, Олександр. 9, Олександр.
і в цьому випадку достойно себе показує. Ні. Це правильно поставили? 7,963, значить, ще 300 грамів лишнього. Ще три шкляночки. Вот, ще три. Провірь. Остапе, треба перевірити. Все правильно? 7,963 і ще 3, правильно? 66. Так, 66 шклянок. Ось, давай не будемо тупити, ми в прямому ефірі. О, дійсно. Шістдесят шість шклянок. Коли скласти всі цифри в казино, це буде 666. Зараз на столі в Андрія Доманського 66. Не таке вже фартове число, а це остання спроба. Фоча! Друзі, гру завершено! Ходіть сюди! Підходьте до Олександра! Ось він, останній рух Андрія Доманського у цій грі. Останній рух Доманського. А ось останній переможний рух Сашка із Дніпропетровська. Дніпропетровськ. Програма «Побий ведучого» вітає ваше місто. Ви виростили першого, хто зміг побити Андрія Доманського наживо на очах всієї України. Олександрові вдалося неможливе. В сьогоднішньому шоу «Побий ведучого» йому таки вдалося побити Андрія Доманського. Ну що ж, це була захоплююча гра сьогодні. Захоплюючий двобій, в якому перемогу отримав Олександр з міста Дніпропетровськ. Олександре, ваші 200 тисяч гривень! Вітаємо Олександра з неймовірною перемогою. Йому вдалося побити дуже сильного суперника, відомого телеведучого, телезірку Андрія Доманського. Ну що ж, так трапляється. Вітаю. Вітаю, Олександре. Вітаю з перемогою. Наступного тижня ми зустрічаємося з вами в прямому ефірі телеканалу 1+1 на шоу «Побий ведучого». Шоу коментував Микола Васильков. Микола, дякую тобі і до зустрічі. Дякую всім.